я, на жаль, не в порядку зростання, я в порядку тому, як мені подали їх. 29, 9, 2, 10, 11, 10А, 12, 10, 10А, 19, 2, 4, 5, 6, 13, 23, 1А, 15, 18, 3 і 38. Це дев'ятнадцять маршрутів, по яким з 1 квітня розриваються договори. І яким сьогодні буде запропоновано, власне, тимчасову угоду. Це перевізники Чернівці-2004, Тарас, Тарас-2001, 2002, Багіра і Денисівка. Також транс-екіпаж і підприємці Лащук і Огородник. Це 9 перевізників.